Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 27 грудня. Сьогодні у випуску. Без світла і системи Рада. Сумська міська рада звернулася до президента через втрачені мільйони. Замість підвалу – стрільбище. У Сумській гімназії номер 1 відновили стрілецький тир. Нове вбрання. До новорічних свят Краснопільська школа змінила зовнішній вигляд. Без світла і системи Рада. Так, у Сумській міській раді пройшла позачергова сесія. На порядку денному було 7 питань. Зокрема, зміни до бюджету, комплексних програм та численні звернення до центральних органів влади і правоохоронців. На позачергову сесію збираються 26 депутатів. Система Рада не працює, тож голосують підняттям руки. Міський голова пояснює, зала належить обласній раді. Ми є орендарями даного приміщення, ми сплачуємо вчасну оренду, ми знаходимося тут, розміщуємося на правах орендаря. Нам його не відкривали довго, думали, що наскільки ми зверталися вранці, нам казали, що йдуть ремонтні роботи. Ремонтують пульти, деякі пульти розібрані, в зв'язку з тим виключена система Рада. Але в приміщенні ви бачите, що ніяких ремонтів зараз немає, і тому ми звернулися, щоб нам надали, і в принципі після цього, як дане приміщення, щоб ми зайшли, подивилися, який тут ремонт відбувається і чому нам не відкривають. Зараз відкрили. Рішення про внесення змін до бюджету, комплексних програм охорона здоров'я та економічний і соціальний розвиток міста і збільшення чисельності штату департаменту соцзахисту приймають одноголосно. Всі обранці підтримують звернення до центральних органів влади щодо застосування норм споживання природного газу. Щодо врегулювання ситуації з приводу норм споживання природного газу населенням у разі відсутності газових лічильників, треба внести зміни до назви проєкту рішення, так, Олександр Іванович? Доповнити та приведення об'єму споживання газу до стандартних умов. До президента, Кабінету міністрів та НКРЕКП звертаються і щодо скасування постанови нацрегулятора, яка призведе до зростання тарифів на електроенергію. З 1 січня 2019 року оплата за електроенергію, яка споживається в житлових будинках, і на освітлення під'їздів, на роботу ліфтів, на забезпечення діяльності підкачуючих насосів і другого електрообладнання буде тарифуватись за тарифом для комерційних підприємств. Ціна на електроенергію для ЖЕКів та ОСББ може зрости з 1 гривні 68 копійок до 3,10. Ви стояли за європейські цінності і за європейську модель держави. А дана модель держави, ніяке комунального освітлення не підрозуміває. Ніяких учетів газу без счетчиків теж не підрозуміває. Ми ж про це людям повинні розказувати, що, ребята, що не буде нічого такого. А то ми, як-то не зрозуміло, стояли за європейську державу, а хочемо пользуватися совковими якимись льготами. Такого не буде. Про це людям потрібно казати. За голосують 24 з 26 присутніх обранців. Наостанок розглядають звернення до президента, Верховної Ради, Генпрокуратури, МВС, СБУ, Антикорупційного бюро, Фіскальної служби та обласної влади щодо недопущення цілеспрямованого та системного руйнування фінансової основи місцевого самоврядування міста Суми. Розпорядженням, підписаним заступником, до речі, не керівником, не головою, не начальником управління майна Сумської обласної ради, а заступником, дане розпорядження про виведення з місць реєстрації комунальних установ і підприємств Сумської обласної ради з міста Суми, що приводить до вилучення з бюджету міста Суми 74 мільйонів гривень. На мій погляд, заступник начальника Сябренко не може самовільно прийняти таке рішення, не погоджуючись
ані з керівником, ані з керівництвом обласної ради. Тобто я вважаю, що це носить системний характер з дозволу посадовців Сумської обласної ради. І на мій погляд, це підпадає під ознаки статті 205 зі значком 1 Кримінального кодексу України, а саме внесення недостовірних відомостей до єдиного державного реєстру, скоєного організованої групи або посадової особи. Комунальні підприємства, зокрема обласна лікарня, театр Щепкіна, краєзнавчий музей, філармонія, госпіталь ветеранів війни, змінили юридичну реєстрацію місцезнаходження з міста Суми на Білопільський, Краснопільський, Охтирський та Сумський райони, де вони і платитимуть податок з доходів фізосіб. Нардеп Олег Медуниця, присутній на сесії, планує ініціювати зміни до бюджетного кодексу, які заборонятимуть бюджетним установам платити податки не за місцем фактичного розташування. Це алогічно. Це протирічить здоровому глузду, це ненормально, зрештою. І це небезпечно не тільки з точки зору, що це не дасть можливості Сумам додатково, не додатково, а планово мобілізувати доходи в бюджет. Це небезпечно для держави. Бо з таким прикладом ми можемо отримати вакханалію таких переведень по всій Україні. Не наша вина, не ради одної, не іншої. Я думаю, що тут керівництво міста і області. Я думаю, вам треба сідати за стіл перемовин. Тому що, виходить, заручниками мешканці, всі мешканці. Зараз, звичайно, так все красиво звучало, популістично дещо. Але ми розуміємо, що краще поганий мир, чим гарна отака війна. І треба було давно запобігти оцим таким от страшним ситуаціям. І не допускати до цього, щоб приходили люди і переживали за те, чи буде завтра заробітна плата, чи не буде. Звернення все ж підтримують 25 депутатів. Представник блоку Петра Порошенка Дмитро Хандурін – єдиний, хто утримався. Не потрібно писати там генеральному прокурору, не потрібно. Можна піти в прокуратуру, в міську, можна піти в поліцію та подати це заяву, якщо у вас є певні факти. І друге питання стосовно адреси. Чи є в юриспруденції таке поняття, як фактичне та юридичне розташування підприємства, установи, організації? Чи може підприємство здійснити свою діяльність не за юридичним, а за фактичним місцерозташуванням? На цей час жодна з тих юридичних осіб, про які йде мова, не змінила ні фактично, ані органу управління, ані, скажімо, своєї діяльності, знаходиться в місті Суми. Єдиною метою цієї акції є вилучення коштів з місцевого бюджету. Представники міської ради говорять, відвідали комунальні установи за їх новими адресами. Кому записатися в наукову бібліотеку потрібно? Є юридична адреса установи, ну, і є фактична. Ні, у нас юридична. Зверніться, будь ласка, за фактичною місце розміщення даної Хорошо, установи. Скажіть, будь ласка, у вас це місто Суми, не можна у нас. Записати у нас юридична адреса. І розклад, Вони нам не підпорядковані. Не мавось теж. Ми не підпорядковані, вони нам не підпорядковані, вибачте. 27 установ змінили юридичні адреси 22 грудня, говорить міський голова. Якщо дійсно повертати владу до кожного сумчанина, до кожного українця, то це треба робити. А не сидіти в величезних кріслах з отакими сраками і красти гроші. Друзі, я вам це офіційно заявляю, що жодної копійки з соціальної програми ми не знімемо, скільки б ви у нас не забирали. А коли будете забирати останнє, ми прийдемо до вас в кабінети. До речі, що ми зараз і зробимо з вами після сесії? Ми підемо зараз, ніхто до нас не прийшов з обласної ради. Ми сходимо зараз до вас. Ми вже йдемо. За інформацією міського голови, змінити юридичні адреси планують 70 комунальних підприємств. Якщо сьогодні хтось буде казати про те, що ці кошти забрані з міського бюджету для того, щоб направити їх на комунальні заклади обласної ради, я хочу всім повідомити, що кожен містянин, кожен сумчанин сплачує 15% від податку на доходи фізичної особи, тобто зі своєї заробітної плати, сплачує в обласний бюджет. Загальна сума – це 189 мільйонів, яку ми направляємо з нашого міського бюджету відрахуванням з ПДФО кожної заробітної плати кожного сумчанина, ми направляємо в обласний бюджет. Це, за словами Олександра Лисенка, може призвести до зменшення фінансування соціальних програм на 15%. Тетяна Востіпан, Євген Сердюк, АТВ.
27 підприємств обласної ради вже змінили місце реєстрації. Загалом перевести з обласного центру до районів планують 70 установ. Стільки ж мільйонів втрачає сумський бюджет. Чому обласна рада пішла на такий крок, пояснює її очільник. Цей приклад нам подала місто Лебедин, вивели там лікарню. Я їм казав, і Лисенку казав, і Вотню казав, не відкривайте ящик Пандору, що ви робите? От вони там по політичним мотивам вони взяли, перевели лікарню, перевели адміністрацію в поле, там, де должен наш прапор висіти, там взагалі полурозрушений сарай стоїть. А в районну раду ніхто нас не запитав. Ну, куди вони ці гроші дівають? На останній сесії депутатський корпус підняв питання по онкодиспансеру, що треба з ним робити. Тому ці всі податки не підуть ні токарю в карман, ні на плітку, яку ложить міська рада, а підуть конкретно на охорону здоров'я і на спорт. Бо в спорті всі наші комунальні заклади обслуговують 100% дітей із міста Суми. Допомоги нам нема ніякої. Ми повинні десь гроші брати. Должны. Тому депутати, це не тільки ТОК рішив, це рішив депутатський корпус, щоб ми ці всі гроші вкладали в наші комунальні заклади. Для того, щоб краще працювали наші комунальні заклади, тобто лікувальні заклади, тобто дитячі юнацькі спортивні школи і так далі, і таке подобне. Все. Плітку ніхто лежить не буде. Як на Сумщині проходить процес реформування первинної ланки медицини? Та які дороги ремонтуватимуть наступного року? Про підсумки роботи галузей та про план розвитку громад на 2019 рік говорили на спільному засіданні колеги Сумської обласної державної адміністрації та Ради регіонального розвитку. Спільне засідання колегії облдержадміністрації та Ради регіонального розвитку розпочинають із оголошення кадрових змін. Розпорядженням голови Сумської облдержадміністрації Вадима Кп'єров призначений на посаду його першого заступника. А до складу колегії введено президента Сумської торгово-промислової палати Костянтина Макаренка та голову Ради Федерації організації роботодавців Сумщини Ігора Тесленка. Перше питання порядку денного – хід медичної реформи в області. Етап реформування первинної ланки і перетворення закладів у комунальні неприбуткові підприємства вже на стадії завершення. Сумщина у п'ятірці кращих областей. На сьогодні фактично 99% закладів, які надають первинну медичну допомогу, 46 із 47, всі заключили договір на наступний рік з Національною службою здоров'я. Також потрібно було, щоб всі лікарі і заклади охорони здоров'я були зареєстровані в електронній системі eHealth. І ми це робили, враховуючи те, що на початку року у нас забезпечення комп'ютерною технікою на первинці складало лише 3%, то на сьогодні ми маємо вже забезпечення за кошти місцевих бюджетів, маємо забезпечення 89%. Не отримала ліцензію лише Комишанська ОТГ. Фінансування Національної служби здоров'я амбулаторія отримує на початку наступного року. І по провинції, я думаю, що досить простий результат. Із першої хвилі, де був реформований один заклад, ми сьогодні маємо майже 100%. Один заклад нас підвів трішки, це в Комишанській ОТГ, але там вже, як Сергій Павлович доповів, ліцензія отримана. Тому я думаю, що в січні місяці ми вже 100% повністю закриємо реформування первинки. У порівнянні з початком року значно пришвидшився процес підписання декларації з лікарями. Сьогодні на Сумщині їх укладено 750 тисяч. Це понад 70% усіх жителів області. А вже 2019 року зміни очікують і вторинну ланку. Із липня лікувальні заклади такого типу зможуть отримати додаткове фінансування. Буде субвенція з державного бюджету медична, така як була в цьому році. Буде додатково у разі вдалого заключення договору з Національною службою здоров'я кошти на 54 послуги, 12 лабораторних аналізів, решта – це діагностичні лікувальні процедури. Рішення прийнято про автономізацію 18 таких лікарень, 6 вже зареєстровані в органах державної реєстрації. Реформу вторинної ланки розпочали у Тростянецькій ОТГ. Центральну районну лікарню почали модернізувати за кошти громади. В кожній палаті зроблені і санузли, душові кабіни. Також за рахунок співпрацювання з обласного бюджету, дякую і голові адміністрації підтримав це питання і здержав своє слово. 2 мільйони гривень було направлено з обласного бюджету, 2 мільйони з нашого бюджету об'єднаної громади. Ми вже придбали сучасний рентгенапарат. Зараз відбувається ремонт приміщення, він буде встановлений на початку січня. Ми, я думаю, що торжественно його відкриємо. Бачите, район розвивається. У Лебединському районі купили обладнання на велику, там придбано на велику суму. Іде розвиток, да?
є по Краснопіллю. Я думаю, що та медична реформа, яка у нас перший етап розрахований на 3 роки, починаючи з 2018 року, впевнений, що системні зміни будуть відбуватися і протягом наступних років. Реформування медичної галузі – один із кроків стратегії регіонального розвитку, за якою Сумщина має йти до 2020 року. Передбаченою продовження реформи децентралізації. Наступного року об'єднання територіальних громад буде добровільним. Згодом решту об'єднуватимуть за залишковим принципом. Згідно перспективного плану, створюватимуть і нові райони. Бачення уряду по формуванню нового субрегіонального рівня, тобто створення нових районів. Сумська область, завдяки так знов таки подякую багатьом учасникам, ми багато консультацій проводимо, спільними зусиллями ми розробили законопроект і зареєстрували зараз в Верховній Раді один із 5 областей по укрупненню районів, про який я говорив, анонсував на минулій Раді регіонального розвитку. Цей законопроект зараз буде проходити в січні громадське обговорення і за узгодженою позицією знов таки зараз і парламентської коаліції, і багатьох народних депутатів, я сподіваюся, що він буде прийнятий там до кінця першого півріччя наступного року. У 2019 році продовжать ремонт автомобільних доріг загального користування. Минулоріч на це спрямували 457 мільйонів гривень. На наступний рік сума зросте до 573 мільйонів гривень. Що не вдалося зробити? По окремим комунальним дорогам органи місцевого самоврядування не змогли вчасно провести тендерні процедури закупівлі робіт. І у нас вийшло таким чином, що 7 об'єктів саме комунальних дорог не було зроблено в цьому році. А саме Кролевецька ОТГ, село Ріутинці, вулиця Романова, по місту Глухів, вулиця Некрасова, а також провулок Шкільний, місто Конотоп, вулиця Сернавська, село Московське Липоводолинського району, вулиця Дереземлі, Крилевецький район, село Алтинівка, вулиця Чайківка, село Спаське, вулиця Невечерівка. На загальну суму десь близько 6 мільйонів гривень. Звичайно, що в нас є проблемні питання, це з проведенням тендерів, але вони є об'єктивні. На жаль, вони не лише в Сумській області виявились такі, тому що, наприклад, ту ж дорогу на Миропілля, ми не в тому форматі, якому хотіли б зробити її, кошти були виділені, але тендер, одна відома в Україні підприємство, скажімо так, завалило, да? І там займається цим питанням правоохоронні органи. Тому давайте, дурних нема. Будемо відкрито працювати з кожним районом, з кожною об'єднаною громадою. Щодо доріг державного значення, ремонтні плани такі. На сьогоднішній день ми маємо фінансування 3 об'єктів. Це початок ремонту, капітального ремонту Київ-Сумиюнок, 130 мільйонів виділено. Продовження ремонту моста в Кліментово, реконструкцію, це завершення першої черги і пропуску, вже реверсивного пропуску по цьому мосту. І капітальний ремонт моста на КПП Катеринівка в Заруцькому, там аварійний мост. Далі члени колегії обговорюють реалізацію національної стратегії управління відходами до 2030 року та стан організації роботи із громадськими організаціями чорнобильців. На доручення очільника Сумщини на початку року має бути проведена нарада із керівництвом районів, зокрема Липоводолинського, Недригалівського, Серединобудського, Краснопільського та міста Лебедин щодо забезпечення ліквідаторів аварії матеріальною допомогою, необхідним лікуванням і безкоштовним проїздом. Тоня Борзеленко, Євген Сердюк, АТВ. Нове вбрання. До новорічних свят Краснопільська школа змінила свій зовнішній вигляд завдяки спільним зусиллям держави, обласної та місцевої влади. Тамдешній храм знань тепер виглядає сучасно. На утеплення і зовнішню модернізацію витратили майже 15 мільйонів гривень. Наступні 2 роки оновлюватимуть школу зсередини. Нова українська школа у новому вигляді. Проекти реконструкції 6 навчальних закладів об'єднаних громад Сумщини отримали схвалення в Мінрегіонбуді, відповідно кошти на зміни. Серед новаторів – Краснопілля. З ініціативи голови громади Юрія Яремчука школа мрії з'явилася спочатку на папері. Наша проєктна фірма довго розробляла цю концепцію, дизайнери також приймали участь. Для дітей хотілося спроєктувати щось дуже гарне. Народилася така ідея гарної школи.
Роботи на об'єкті почали в жовтні 2017 року. Кошти Державного фонду регіонального розвитку плюс місцеві асигнування. І напередодні новорічних свят Краснопільська школа має нове вбрання. За перший рік вдалося виконати утеплення покрівлі, і покрівлю мембрану зробили надійну, яка буде довго служити даній школі. Також замінили вікна і частково утеплили стіни. На 2018 рік залишився ще великий кусок роботи, але при надходженні фінансування роботи розпочали, і сьогодні ви бачите цю школу. Кошторисна вартість об'єкту – 15 мільйонів 600 тисяч гривень. Завдяки тендерам було зекономлено 700 тисяч бюджетних коштів. Оригінальне розфарбування та пано, що підсвічується ввечері, не дають школі сучасного і стильного вигляду. Хто мог мріяти? А це все децентралізація. Директор школи запевняє, за весь час існування, а школі 34 роки, заклад не був таким красивим. Сьогодні це опорна школа Краснопільської об'єднаної територіальної громади, і тут навчається майже 700 учнів. Саме для них в найближчий час обіцяють змінити школу всередині, аби нова українська школа була не лише за виглядом, а й за змістом. Реконструкція даної школи розбита на декілька етапів. Перший етап – це, як ми бачимо, утеплення, термомодернізація, яка на сьогоднішній день завершена. Другий етап – внутрішнє оздоровлення роботи і заміни інженерних мереж. Вартість цих робіт – порядка 30 мільйонів. Провели тендер. Вартість тендеру на сьогоднішній день 27 мільйонів, і на сьогоднішній день оформляємо дозвільні документи на реконструкцію. І після завершення даних робіт вже школа буде мати сучасний вигляд. Роботи розраховані на 2 роки. До 2020-го школа має стати взірцевим прикладом роботи ОТГ в умовах децентралізації. Ми зробимо цю школу кращою, мабуть, на Сумщині, бо вже і кошти виділені, і все. Краснопільська об'єднана територіальна громада, вона краща, практично краща в Сумах і одна із кращих в Україні. І треба допомагати тим, хто працює. Сьогодні я сюди привіз ще три інтерактивні дошки для дітей, щоб їм було краще вчитися. А вже їх тут 13. Ми не хочемо, щоб підход був тільки поверхневий, тобто зробили фасад або там замінили вікна, скажуть потім намазали губи, знаєте, і кинули. Ми хочемо зробити повністю, комплексно, починаючи від утеплень, заміни дахів, фасадних робіт, закінчуючи внутрішнім простором, для того, щоб дитина, яка приходить до школи, вона відчувала кардинальні зміни, щоб процес, який під собою підрозуміває нова українська школа, він пішов зовсім за іншим напрямком, зовсім в інших умовах, щоб дитина приходила до школи, в неї виникало бажання навчатися. У Краснопіллі діти ходять до школи із задоволенням і з гордістю розміщують в соцмережах селфі на фоні своєї красуні «Альма-Матер». Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ. У Сумській гімназії номер 1 відновили стрілецький тир для занять із військово-патріотичного виховання молоді. На ремонт старого підвального приміщення виділили 2,5 мільйони гривень державних коштів. У цьому сховищі на території першої гімназії колись був стрілецький тир, згодом його закрили. Понад 20 років приміщення не використовувалось. Заняття із військової підготовки проводили на вулиці та у звичайних класах. Півтора роки тому керівництво гімназії вирішило відновити тир. Я їх підтримав, зробив відповідні звернення до Кабінету міністрів, були отримані державні кошти, це ж не кошти депутатські або щось, це державні кошти, це державні субвенції на соцекономрозвиток за ініціативою, так би мовити, міста Суми і керівництва школи. От. Ці кошти були отримані і, як ви бачите, освоєні. От, власне кажучи, от таку чудову, так сказати, споруду для військово-патріотичного навчання, от, для якихось змагань, для виховання молоді. На ремонт спрямували 2,5 мільйони гривень державної субвенції. Роботи тривали півтора роки. Окрім зони для стрільби, обладнали навчальний кабінет, роздягальню, електрощитові та кабінет для зберігання зброї, пневматичних гвинтівок. Розумієте, для того, щоб сьогодні говорити про нову українську школу, для того, щоб говорити про гімназію в майбутньому, яка зараз на перспективу працює стати науковим ліцеєм, ми повинні робити тут комплекс повністю. Це тір, це наша спортивна площадка. Ще мені дуже і дуже хочеться, щоб за допомогою Олександра Леонідовича ми зробили військовий плац. У
У цьому тирі проводитимуть заняття із захисту вітчизни та організовуватимуть гуртки для учнів старших та середніх класів. Я планую поставити прикладину, буде в нас прикладна фізична підготовка. І розміщується, де буде стрільовий майданчик, буде стрільова підготовка. Тобто всі практичні заняття з предметом фізики тут можна проводити повністю. У цьому ж залі, говорить керівництво гімназії, хочуть встановити лазерний тир. Тоня Борзеленко, Руслан Павлов, АТВ. Учні закладів освіти з усієї Сумщини взяли участь у другому етапі 9-го міжнародного літературного конкурсу імені Тараса Шевченка. Про особливості мовного змагання – далі. Міжнародний мовно-літературний конкурс імені Тараса Шевченка проводять в 9-те. Участь беруть учні закладів вищої освіти 1-4 рівнів акредитації із усіх регіонів Сумської області. Перший етап змагання вони пройшли у своїх навчальних закладах. Другий – обласний етап – вже традиційно проходить у Сумському державному університеті. Мають кілька номінацій – це технікуми, коледжі, університети. І всі учасники, вони фактично поділяються не тільки за рівнем освітнім, а і за напрямом. Тобто є гуманітарні і є негуманітарні. Із кожним роком кількість учасників зростає, говорять у департаменті освіти. Цікаво, що участь беруть не лише філологи. Саме головне для нас, що беруть участь всі заклади. Це дуже для нас, скажімо так, важливо, що беруть всі участь. І призові місця, змінюється географія закладів, додаються то медичні заклади. Для нас приємно, що не мовні такі заклади, тобто не спеціальні заклади, показують гарні результати знання української мови. У нас в минулому році учениця з профтехосвіти зайняла перше місце, до речі. Перше місце мріє здобути і Каріна. Дівчина – студентка 3-го курсу СУМДУ, спеціальність – журналістика. У конкурсі бере участь щороку із початку його проведення. Перший рік я брала участь, якраз я була в 5-му класі, ще була маленькою. Ну, цікаво було, тому що 4 теми творів, є з чого обрати. В принципі, любила твори писати. Були призові місця на всеукраїнському рівні. Цього разу збираюся також вдало написати роботу, сподіваюся на це принаймні. Завдання для другого етапу конкурсу розроблялись фахівцями Міністерства освіти. Тих, хто набере найбільше балів, очікує наступний всеукраїнський етап конкурсу. Тоня Борзеленко, Євген Сердюк, АТВ. Півтори тисячі солодких подарунків для дітей Білопільського, Недригалівського та Буринського районів. Щороку напередодні новорічно-різдвяних свят агрофірма «Вікторія» навідується до шкіл і дитячих садочків, аби привітати зі святами. Вітати дітей солодощами – давня традиція аграріїв. А цього року до вже звичного списку закладів додався ще один – Біланівська школа Білопільської райради, де навчається майже 70 учнів. Для них гості лишають під ялинкою подарунки. Дуже приємно, що цього року вперше ми почали співпрацювати із агрофірмою «Вікторія». Саме в свята для них це є дуже актуальним – отримати подарунок і отримати увагу зі сторони і відчути, що вони комусь потрібні. Це для них має велике значення. З нетерпінням чекають свят і учні Вирівської школи. Стараннями дітей та вчителів заклад яскраво прикрашений. У залі відбувається святкове дійство. Учні готуються, чекають його і з новими намірами, з новими успіхами, і з подарунками, тому що без подарунків Новий рік ніяк не може обійтися. Кожен рік, уже ось декілька років поспіль, нас вітає агрофірма «Вікторія», учнів нашої школи з солодощами, які дуже смачні і діти задоволені. Вирівська школа має свою стіну пошани. На ній призери та переможці різноманітних спортивних змагань. Один з них – Дудченко Антон, п'ятиразовий чемпіон України з біатлону і член національної збірної. Успіхи у спорті і навчанні. Напередодні новорічно-різдвяних свят школярі діляться своїми бажаннями і мріями. Щоб краще навчатися, не з'їхати таких, я навчаюся зараз, і не політи. Навчатися добре, здоров'я батькам і всім рідним. Добра і всіляких гараздів бажають юним жителям Сумщини представники агрофірми. Вікторія втілює у життя кілька соціальних проєктів.
Один з найулюбленіших – новорічні подарунки школярам. Наше підприємство має добру традицію з року в рік вітати дітей на тих територіях, де ми працюємо. А це близько 1500 школярів на території Білопільського, Боринського району, також Недрагайловського. З року в рік ми даруємо їм щастя і подарунки на Новий рік. Свій подарунок малечі зробила і природа. Лісові красуні, що зростають на подвір'ї школи, вкриті снігом. А кращого вбрання до Нового року годі й чекати. Анна Світлична, Андрій Чишенко, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі цікава і корисна інформація. Бережіть себе за будь-якої погоди. Залишайтесь за ТВ.